Вітаю, це YouTube Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський, і сьогодні мене дуже здивував допис Сергія Притули про добро, радість, про підняття настрою, про людей. І сьогодні я з вами поділюсь своєю історією, коли я працював у мовній школі викладачем іноземних мов, про одну дуже особливу людину. Дочекайтеся, але спочатку зачитаю допис Сергія Притули і подивимося його відео. Можливо, ви вже бачили, але я думаю, ця людина піднімає настрій, тому ще раз зможете переглянути. Отже, Сергій Притула написав: «Бачити навколо себе негатив – це дуже просто, але мені більше подобається викристалізовувати навколо себе добро та радість. Дядько Василь – це людина, яка повністю відповідає моєму життєвому принципу – отримуй задоволення від того, чим займаєшся. Хто б що не казав про твою роботу? Престижна вона чи не дуже, потрібна чи суспільство може без неї обійтись? До речі, заправлятись мені сьогодні не потрібно було. Настрій просто трохи був паскудний, тому і заїхав до пана Василя на реабілітацію настрою. Отримайте й ви задоволення від цього світлого чоловіка. Даруйте людям радість, будьте як дядько Василь». Ну, переглянемо ми це відео, а потім я розкажу вам свою історію. Однією з вад українського суспільства є применшення важливості чиєїсь праці. Ну, тобто, зазвичай так буває, що люди вважають, що те, чим вони займаються, це дуже круто, а от хтось іншим займається там якоюсь, ну, не настільки там престижною чи потрібною для суспільства роботою. Я вас хочу познайомити з одним чоловіком, сподіваюся, що він зараз на зміні, я вже років 3 хочу вас з ним познайомити, який просто розбиває всі стереотипи, якого я обожнюю і який для мене є символом радості на робочому місці. Так має виглядати людина на будь-якій роботі. Дай Боже щастя! Я вас вітаю! Здоровенькі мої, пане Сергію! Здоров'я та щастя вам та родині вашій. Будьте завжди здорові, щасливі, багаті. І обов'язково заробляйте побільше. І приїжджайте, будь ласочка, та до нас частіше. А ми завжди раді добрим, успішним людям. Щастя і здоров'я. Дякую. Я просто вирішив сьогодні познайомити своїх підписників з вами і показати, що людина може отримувати радість на будь-якій роботі. Дозвольте, я вам скажу. Стрілись двоє на дорозі. Ой, чого ж зажурився? Ох, Боже, каже, як мені не журитись, коли взяв дурень та й уженився. Оженився, це ж прекрасно. Я ж тебе вітаю. Іди ти, Петро, в лісу, ти подумай, а що з того я маю? От колись було, як женились багачі чи бідні, то придани ж нареченим готували рідні, як не коні, то корови, то воли, то свині. Ож тоді ж було те вигідно женитись людині. А я оце як женився, про коні звуку. Ніхто на весіллі навіть не плюнув у руку, а дарували що? В основному желізні, дерев'яні вещі, а живого не осталось нічого, окрім самої тещі. Щастя, здоров'я, пане Сергію! Дядько Василь, я вам казав, що я вас люблю. А я вас також, а я вам всім кажу, що я вас люблю. Спасибі вам величезно. Щастя, здоров'я, хай Господь береже вас і всю вашу родину. Дякую вам. Я дуже радий, дуже радий. Навзаєм. Завжди заїжджайте. Бережіться. Ви завжди були обличчям нашої, цієї нашої системи, не тільки цього системи. Щастя, здоров'я вам. Мені надзвичайно сподобався допис пана Сергія, адже він показує те, що ми всі рівноцінні. Будь-яка робота престижна, будь-яка робота крута. Просто головне від цього отримати задоволення і робити людям приємне. Адже в наш час дуже мало є таких маленьких речей, які піднімають нам настрій. Похмурість, ми завжди якісь насуплені, щось у нас недобре. А тут людина усміхається, і ще коли Сергій сказав, я вас люблю, він сказав, я теж вас дуже всіх люблю. Це дуже класно, це дуже приємно виявляти свою любов, повагу і про це говорити. Тому що ми інколи соромимося таке ж, також про це сказати, а це казати варто. От я пам'ятаю, моя історія, я прожив в Колумбії,
близько 5 років і працював викладачем іноземних мов в мовній школі. І добрався до роботи на велосипеді, тому що я жив неподалік, 10-15 хвилин на велосипеді вранці. І одного разу мені працівник це стоянки, там у нього, звичайно, невеличка така стоянка була, там велосипеди, мопеди, декілька машин він міг поставити у себе. От, і він завжди вітався дуже класно. Я зараз розкажу, от я опублікував ось це фото. Написав, розкажу щось цікавеньке. В Колумбії я моно, тобто блондин, ха-ха. До цього завжди був шатеном. Але не про це. Самооцінкою тут не зів'янеш. Я вже розказував, що вуличні продавці мене знають і щоразу, коли купуєш, вони тобі закидають. Моє небо, моє кохання, моє пристрасть, мій король, моя величність. Я не могу. І тут майже завжди так в крамниці. До речі, це правда, коли йдеш просто на вулиці, купуєш там манго чи авокадо в Колумбії. Ви знаєте, що Колумбія – це постійна весна, особливо столиця Колумбії – Богота, а в інших регіонах – літо, спекотно. Тобто завжди є багато фруктів, овочів і завжди дуже красиво до тебе звертаються. Це мені дуже подобається. Ось далі пишу я. До роботи я добираюсь на велосипеді, бо працюю неподалік. Я тільки вранці, як заїжджаю, чи коли повертаюся після обіду, то мені власник парковки, колумбійський сеньор років 60, кричить здалеку. «Містер, ваша ласка, доброго ранку, я прокинувся сьогодні». Ну це так приємно, завжди заїжджаєш і кажеш, у мене все добре, класно, прокинувся. І навіть інколи, коли там сумний настрій, не дуже, то от саме з тих слів ти усміхаєшся. Але одного разу він мені от сказав, о, містер Всесвіт приїхав, ваша величність, о котрій будете повертатися сьогодні, пане викладач? Я не можу, я йому кажу, сеньоре, доброго ранку, а відколи це я став містер універсу? І між іншим, непогано так звучить містер Всесвіт. А чому б і ні? Продовжуйте. Мені одразу самооцінка підскочила. І йду на роботу з високо піднятою головою. Це зробило мій день. It made my day. Ось так. Ну, з такими фразами вони break the ice, і ти усміхаєшся. Навіть якщо ти не дуже гарний чи не гарно вбраний, тобі тут, сі-сі, сеньор, ваша ласка, гарного дня, постійно, вибачте, яка досадка, цьомки-бомки, між прочим. Чому я це пишу? А тому, що компліменти і гарні слова потрібно казати частіше, друзі, це правда. Інколи навіть щось таке неймовірне сказати, а потім людина йде і усміхається, у неї настрій чудовий, і вона передає його іншим. Я вже не уявляю свого дня без ліфту з ранковими вітаннями чи до побаченнями з побажаннями гарного дня. Це дуже круто. Я написав цей допис. До речі, додавайтесь до мене в Instagram Ростислав Продакшн. Інколи пишу такі дописи і не тільки. Цікаві короткі новини. Ось. І багатьом людям сподобалося. Вони там залайкали дуже багато коментарів. 50 коментарів. Класно, тому що, от, бачите, це змінило моє ставлення, і мені було весело, прикольно, я собі запам'ятав «Містер Всесвіт». І ось так, з такою самооцінкою пішов викладати уроки. Тому інколи варто, навіть не інколи, постійно потрібно казати гарні слова, компліменти, тому що це змінює нас, це змінює наш настрій, це змінює наш день. Коли один одного вітають, чи подають руку, то ти потім робиш це добро з іншими, так? А якщо ми будемо постійно такі насуплені, от як дядька Василя, так? Ну, крутезний дядько, але думаєте, що йому в кайф, можливо, там прокидатися о 5 ранку, йти на роботу, одягатися в холод, в тепло. Теж інколи буває не до цього, але дядько Василь, Він робить нам настрій, так? І до нього хочеться повертатися, і йому хочеться щось робити, якийсь подарунок надати. Навіть сам пан Сергій казав, що зробить якийсь подарунок. Тому це круто. Мені теж, до речі, от з сеньором Хуаном теж я повертався одного разу. Чик якийсь подаруночок, чик якийсь шоколадку дав. Це вам, дякую вам. Ну класно. Тому, друзі, давайте робити цей світ добрішим, яскравішим, привітнішим.
Це мій меседж і це меседж Сергія Притули. Дякую, що дивилися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, компліменти один одному. І, можливо, у вас була схожа історія. Тому розказуйте, підписуйтесь на канал. Це YouTube Ростислав Продакшн.